Загадка друга або проблеми з математикою. Гжегошка з Дебки. Детектив Нишпорка вирішив перевести агенцію «Рожеві окуляри» на берег озера. Його канікулярний офіс відрізнявся від міського тільки тим, що замість горища детектив Нишпорка тулився з усіма речами в мініатюрному наметі. Поки детектив Нишпорка давав лад своїм речам, до нього підійшов якийсь малюк. «То ви той детектив?» – запитав він. «Так, я. Це він», – підтвердив детектив Нишпорка. «Минулого місяця я прочитав про вас у «Конику Стрибунці», – похвалився хлопчик. «Це такий новий журнал для дітей. Виходить раз на два тижні». «Знаю, знаю», – кивнув детектив Нишпорка. «Він виходить від січня». «А я вже вмію читати і рахувати», – запевнив малюк. «Справді?» – здивувався детектив. «Справді». «І в якому номері журналу ти про мене прочитав?» «У 40-му», – випалив хлопчик. Детектив Нишпорка розсміявся, а потім подивився співчутливо на ображеного співрозмовника. «Ну, може, читати ти вмієш, а от рахувати – точно ні», – сказав він. «Чому?» – обурився хлопчик. «А ти сам подумай», – заохотив його детектив. «Так і так». Хлопчик, який упізнав детектива Нишпорку, ймовірно, не дуже вправний у математиці. Чому? А ти подумай. Переклад із польської Ірини Котляревської-Фесюк.